9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 23 тисячі нових інфікувань ковідом за добу. Від ускладнень померли 720 пацієнтів. Ушпиталили майже 6 тисяч хворих. Найстрімкіше коронавірус поширюється у столиці, на Дніпропетровщині, Одещині і Запоріжжі. Щепилися за добу понад 310 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися 7,5 мільйонів українців. Однією дозою 10,5 мільйонів людей. 15 областей України у червоній карантинній зоні. Там запровадили суворі обмеження, але не скрізь вони однакові. Наприклад, у Запоріжжі без сертифіката про вакцинацію чи ПЛР-тесту у транспорті не проїдеш. А от у Львові ці документи не вимагають. Про особливості регіональних локдаунів – далі. Уже другий день у міському транспорті Запоріжжя без ковід-сертифікатів чи тестів не проїхати. І якщо до тролейбусів чи маршруток пасажири заходили без обмежень, бо водії документи не перевіряють, то доїхати до своєї зупинки змогли не всі. За відсутність певних документів є відповідальність. Якби кожен пасажир буде... Уголовною? Ні, не кримінальною. Це адміністративна відповідальність. Тому попрошу, будь ласка, всіх, хто не надав документи, вийти з маршрутного засобу. Такі рейди на всіх міських маршрутах. Порушників поки що лише попереджають про штрафи. І жителі Запоріжжя, схоже, розуміють, що такі поступки тимчасові. За останні два тижні кількість проведених щеплень в день збільшилась більш ніж в два рази. З 4,5 до 10,5 тисяч. Наразі на території області працює 15 центрів масової вакцинації, 125 пунктів щеплення, працює 40 мобільних бригад. А от у Львові в громадському транспорті дозволяють їздити без ПЛР-тесту чи сертифіката про вакцинацію. Щоправда, може бути заповнена лише половина місць для сидіння. Та й цих правил дотримуються не всі. Ось до зупинки під'їжджає переповнений комунальний автобус. І нові пасажири заходять всередину. Маршрутка повністю заповнена. Не заповнена, ні. Порушують карантинні вимоги і інші водії маршруток. Зранку їхала 47-м, це була повна. Повнезна, і ні зауважень не було. Люди стояли битком, так що вибірково діють. Слава Богу, всі в масках, але заповнені маршрутки набагато більше, чим потрібно. Щоправда, з водіями-порушниками борються. За три дні жорсткого карантину поліція склала два протоколи за перевищення кількості пасажирів. Тепер цим керманичам загрожує штраф щонайменше 17 тисяч гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер». Отримати ковід-сертифікат у дії тепер можна і з паспортами старого зразка, а також без цифрового підпису. Про нововведення напередодні розповіли в Мінцифри. Щоб згенерувати документ через застосунок або інтернет-портал, достатньо лише пройти ідентифікацію. Якщо із цим виникли труднощі, можна звернутися за консультацією до фахівців відомства. Ми прийняли рішення, що будемо відкривати такі офлайн-точки для консультування українців щодо отримання ковідних сертифікатів. Перші такі точки запрацювали ще кілька тижнів в аеропорту Бориспіль. Ми плануємо розгорнути отакі команди підтримки дії фактично по всіх регіонах і по всіх масових точках вакцинації. Посилити відповідальність за підроблені ковід-сертифікати. Депутати напередодні у першому читанні проголосували законопроєкт, згідно з яким закупівлю документа пропонують давати 2 роки обмеження волі або штраф до 34 тисяч. А продавцям фейкових сертифікатів – до 3 років позбавлення волі і штраф до 170 тисяч гривень. Також Рада ухвалила рішення щодо реєстрації в Україні вакцин та ліків проти коронавірусу у пришвидшеному режимі. І сьогодні Верховна Рада розгляне відставку 5 урядовців, а саме звільнення Романа Абрамовського з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів, Олексія Любченка із посади першого віцепрем'єра, міністра економіки Олексія Резнікова і Олега Уруського з посад віцепрем'єрів і Андрія Тарана з посади міністра оборони. На фронті минулої доби загинув український армієць. Боєць зазнав поранення несумісного з життям внаслідок обстрілу наших позицій біля Павлополя. Загалом від початку доби противник 7 разів порушив режим тиші. Зокрема, біля Причепилівки проросійські збройні формування двічі вели вогонь з мінометів 120-го калібру. З передової репортаж Руслана Сміщука. Це армійські окопи неподалік окупованого Первомайська, що на Луганщині. По цих позиціях гатять із кулеметів та важких мінометів.
у яких, кажуть, такі обстріли тут трапляються через день. Ну, останнім часом вони почали якби зачищати в цьому плані, почали працювати з ПТУРів, з артилерії, з там 120-х мінометів, з гранатометів. Зараз вже упала зеленка, нас просто краще видно, видніше наші позиції. А іноді супротивник припускається недолугих помилок. І як жартують хлопці, сам собі заливає сало за шкіру. Противник хотів, ймовірно, засвітити наші позиції за рахунок освітлювальних гранат, там, сигнальних ракет. Ну, в принципі, як завжди, у них сталася невдача, і вони підпалили свої позиції. Армійцям допоміг вітер, змінив напрям і погнав полум'я на ворога. А от від прицільного вогню з гармат іноді навіть укріплення не рятують. Так, днями в результаті артобстрілу тут поранили одразу двох солдатів. Зараз стан стабільний військовослужбовців. Ну, бачите дану ситуацію. Ворог бив прицільно в даному параді. Можна подивитися правіше, одразу приблизно воронки від самих снарядів, які розривалися. Ну і сам бліндаж, який нас, бачите, перед собою, був зацеплений, почав горіти. Перед початком обстрілу армійці помітили в небі безпілотник. Для них це вірний знак, висока ймовірність артилерійського удару. Перед тим літав коптер, який визначав, де є техніка і де знаходиться особовий склад. Це було десь приблизно 11 година. Після цього він відлетів на свої позиції. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація напружена, але контрольована. На кожен потужний ворожий обстріл наші захисники відповідають адекватним вогнем. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Новини, телеканал Інтер. У Міноборони України повідомили, що поблизу українських кордонів і на тимчасово окупованих територіях перебувало близько 90 тисяч російських військових. Але про нарощування, як пишуть західні видання, The Washington Post і Politico, не йдеться. У міністерстві нагадали, цьогоріч поблизу кордону України росіяни провели серію військових навчань, а після їхнього завершення підрозділи 41-ї армії РФ залишилися у Смоленській області на відстані близько 260 кілометрів від кордону з Україною. У відомстві наголосили, Російська Федерація періодично вдається до практики перекидання і накопичення військових підрозділів з метою підтримання напруги в регіоні і політичного тиску на сусідні держави. Допитати росіянина, командира 53-ї зенітної ракетної бригади Сергія Мучкаєва у справі збитого літака рейсу MH17 – хоче суду у Нідерландах. За версією обвинувачення, саме ЗРК «Бук», яким він керував, збив «Боїнг». Для цього Нідерланди направили до Росії відповідний запит. Однак його досі не задовольнили. Я нагадаю, авіакатастрофа рейсу MH17 над окупованою частиною Донеччини сталася 17 липня 2014-го. На борту перебували 298 людей, усі загинули. Пасажир загинув, а водійка в тяжкому стані в реанімації. Такий наслідок ДТП у прикарпатському селі Задністрянське. Уночі автівка на шаленій швидкості злетіла з дороги, знесла паркан і врізалася в стіну приватного будинку. Двоє господарів у цей час спали, вони не постраждали. Відомо, що за кермом машини була місцева жителька. Поліція припускає, що вона перевищила швидкість і не зважила на сильний туман. Якби вибух якийсь був. І зразу побачив, що в хаті купа порохів зробилося. Думав спочатку, що там, не знаю, може щось, чи батарея вибухнула, чи ще щось. Вийшов на вулицю, просто був шоці, коли побачив, що машина от залетіла прямо в хату. В зв'язку з тим, що водійка автомобіля мала важкі травми, в неї не можна було провести з нею медичне освідчення на стан сп'яніння, однак в неї було взято кров на алкоголь. Проте люди, які були в першій хвилині після ДТП і надавали їм допомогу, візуально сказали, що в неї не було явних ознак алкогольного сп'яніння. Вилучатимуть авто. У водіїв, які істотно перевищують швидкість і не платять за це штрафи, Державна виконавча служба забиратиме автівки. Про це повідомили в Мін'юсті. І поки що умовною цифрою реагування назвали перевищення швидкості у 150 кілометрів за годину. Спершу ініціативу запровадять у Харкові, де нещодавно сталося кілька резонансних ДТП. Потім її реалізують у столиці, а згодом і по всій Україні.
У Кропивницькому перевірили автовокзали на доступність для людей з інвалідністю. Допомагав у цьому спортсмен Олексій Голодок. Надалі проінспектувати планують усі громадські місця та соцзаклади, а за результатами усунути наслідки. Автовокзал номер 1 у Кропивницькому. Спортсмен Олексій Голодок на інвалідному візку під'їжджає до головного входу, підіймається пандусом, натискає кнопку виклику, адже без допомоги потрапити всередину не може. Але це мені не так. Тут є каса для людей з інвалідністю, обладнана пандусом, однак вона не працює. І там нема каси, і там не працює каса. Взагалі цей відділ не працює. Керівництво автовокзалу виправдовується. Тому що немає такої кількості людей за межними можливостями, і упав пасажиропоток, у нас зараз положена відповідальність, допомога людям з межими можливостями на касирів. Контролерів. Вони виходять, допомагають прибрати киток, посадить в автобус. На цьому автовокзалі є автобуси для перевезення візочників та окрема вбиральня. А це вже автовокзал номер 2. Тут також обладнані пандуси і туалет, однак спеціальних автобусів немає. Тут ручна каса, так, я все чув, але, на жаль, немає автобусів, які перевозять людей з інвалідністю. Керівництво автовокзалу запевняє, до перевізників щодо цього питання звертаються регулярно. Ми пишемо їм письма туди, просимо, щоб вони це говорили. Вони кажуть, як кончиться це, ми зробимо зараз, немає ні коштів, нічого. Під час Олексієвого тест-драйву автовокзалів усі зауваження фіксують співробітники обласного департаменту регіонального розвитку. Будуть вивчені всі питання, які підлягають усуненню, скажімо, якісь недоліки. І ці питання будуть надані рекомендації власникам автостанцій стосовно усунення таких недоліків. 21-річний Олексій в інвалідному візку 10 років. Після видалення пухлини спинного мозку. Чоловік займається кульовою стрільбою і регулярно їздить громадським транспортом на змагання. За доступністю Кропивницькому із 10 балів ставить 6. Дістатись, в принципі, можна... Ну, в більшість місць, де треба. По дорогам є багато де є з'їздів, місця можна саме заїхати всередину. В більшості є одні або декілька сходинок і без пандусів. Тобто в деякі місця так і є, пристосовані, але більшість все ж таки не дуже. Такі моніторинги безбар'єрності в Кропивницькому планують проводити регулярно. І Олексій Голодюк радо погодився в цьому допомагати. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Виверження вулкану Кумбре-В'єха на іспанському острові Ла-Пальма посилилося. Через це скасували низку авіарейсів і закрили школи у 5 муніципалітетах. Окрім виверження попелу, також посилився і потік лави. Влада заявила про погіршення якості повітря. Я нагадаю, вулкан Кумбре-В'єха прокинувся всередині вересня. Відтоді лава вкрила вже майже 1000 гектарів території і зруйнувала понад 2000 будинків. В Австралії живою і неушкодженою знайшли 4-річну дитину, яка зникла понад 2 тижні тому. Її виявили у зачиненому будинку у містечку Карнарвон за 100 кілометрів від місця, де дівчинку бачили востаннє. Маленька Клео Сміт зникла 16 жовтня з кемпінгу, в якому відпочивала родина. Увечері дитину вклали спати, а зранку її вже не було. Поліція запідозрила викрадення. За інформацією, що допоможе розкрити цю справу, обіцяли мільйон австралійських доларів. Нині повідомляють про одного затриманого за причетність до ймовірного викрадення. Турецьким лікарям вдалося успішно розділити півторарічних сіамських близнючок із Камеруну. Операція тривала 27 годин. Одразу після неї Мері і Елізабет змогли рухатися окремо одна від одної. Дівчат привезли до Туреччини у 9-місячному віці і відтоді готували до розділення. Батьки дітей кажуть, щасливі, що зважилися на операцію, бо тепер їхні діти зможуть жити повноцінно. Я найщасливіша людина у світі. Дякую лікарям за таку роботу. Тепер я хочу, щоб і мої дівчатка стали медиками та допомагали людям, які цього потребують. В Австралії розіграли Мельбурнський кубок. Це одні з найвідоміших кінних перегонів у світі. Хто тріумфував у скачках і яку нагороду здобув, дивіться далі. –
понад два десятки учасників, чи не наймасштабніший спортивний захід усієї Австралії та тисячі вболівальників на трибунах. На Мельбурнському іподромі Флемінгтон Парк відбулися кінні перегони. Жокеї на своїх жеребцях боролися за головний приз змагання – 6 мільйонів доларів. Для любителів скачок Мельбурнський кубок є справжнім святом. Перед початком перегонів на іподромі можна послухати живу музику, потанцювати, а також скуштувати смачні страви і випити келих вина. Водночас кожен охочий може випробувати долю, поставити на конячку, яка фінішує першою. Ще мій дідусь казав, що Мельбурнський кубок – це гра на везіння. Тут може перемогти будь-хто. І в будь-якому разі всі ставлять навмання. Шанси рівні для всіх. Якщо хочете піти в музей, прямуйте до Лувру. А якщо на кінні перегони, то вам на кубок Мельбурна. А от тріумфатором цьогорічних скачок і водночас володарем 6 мільйонів доларів став жокей Джеймс Макдональд. Його кінь Very Elegant фінішував першим. І це попри не надто оптимістичний прогноз букмекерів 14 до 1. Very Elegant вдалося випередити всіх своїх опонентів у ключових 300 метрах перегонів. А от торішній тріумфатор Кубку Мельбурна прибув лише 11-м. І хоча низка зоозахисників щороку наголошує, кінні перегони шкодять і подекуди навіть призводять до смертей жеребців, організатори Мельбурнського кубку запевнили, врахували рекомендації волонтерів і посилили медогляд коней перед змаганнями. Натомість самі глядачі зазначають, щасливі, що традиція проводити перегони з 1861 року зберігається й досі. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, у півдні розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.